Я перший раз приїхав сюди. Але мені здається, Боже, я все-таки дам, то записуйте. Але мені здається, що я вже давно тут. Я дякую Богові за живе слово, яке я тут почув. І хочу сказати своїми словами, якими я написав недавно. Думи мої, благодать пізнали. Запросили духа в серце. Каятись почали. Може, вітер вас привіяв з неба, як зорину. Може, той, кого не бачимо, знов веде свою дитину. Думи мої, діти мої квіти, виростаю, доглядаю, в світ вас споряджаю. Ідіть, діти, в світ широкий, несіть правду роду. Наша правда в Божім слові жде його приходу. Дякую Богу.